хочемо розпитати про ситуацію у самому місті. Розкажіть, яка вона, тому що вороги підступають. Добрий вечір. Ну, на жаль, ворог вже за 1,5 кілометра від міста. Яка ситуація в самому місті, безпосередньо розкажіть? Ну, світла нема, води нема, газу нема. Вода є тільки в скважинах, яких небагато, і там, де є електрогенератори, щоб можна було включити насоси. Людей небагато, але є така ситуація, що подекуди люди повертаються до міста. Є дітей немає в місті, вже не знаходимо навіть тих громад, якихось інших, які були під обстрілами. У нас заїжджали, але поліція відпрацьовує, дітей в громаді нема. Ситуація по громаді. Кожен день обстріли, були обстріли житлового сектору, це багатоповерхівок вчора і сьогодні. І, на жаль, є поранені. Багато? Ні, сьогодні один, вчора два. Угу. Шпиталі, лікарні працюють якимось чином ще в Мирнограді? Ні, лікарня закрита. Всіх поранених доставляємо до лікарні у місто Добропілля. Угу. Пане Юрію, ви сказали про те, що подекуди люди повертаються. З яких причин? Ну, знаєте як, люди, кожен розказує свої виправдовування. Один з передостанніх обстрілів, я коли зранку приїхав на місце обстрілів, і от побачив одну родину, яка сказала, ми тільки вчора повернулися. Ну, а вони вже збирались їхати. Вони казали, що їх знайомі, деякі знайомі їх повернулися до міста. Кажуть, що дуже коштовно винаймати житло, а жити в гуртках і в шелтерах вони не хочуть. Кількість тих людей, які ще залишаються у місті, вимірюється сотнями? Сотнями. А офіційно по тієї статистиці, яка у нас була, в місті залишалось приблизно 1600 людей, але вчора і сьогодні ми моніторили і будемо моніторити ще вихідні дні. Я думаю, кількість буде вже за 2000. Ну, евакуація ж триває постійно, да? Тобто, немає проблем з тим. Так, евакуація є, люди евакуюються, ми допомагаємо, вивозимо, благодійники вивозять, Червоний Хрест вивозить. Але бажаючих, на жаль, вже немає. Залишились тільки ті люди, які вже не бажають виїжджати. Або виїжджають, коли житло зруйновано. Пане Юрію, можливість ще доставити людям продукти харчування, питну воду, вони ще є такі можливості? Такі можливості є, ми розглядаємо таку можливість. І продукти харчування, декілька магазинів ще працюють у місті. Невеличких таких, як павільйончики. Угу. Вони вже допродують, очевидно, те, що залишилося, чи мають можливість ще підвозити? Вони ще й підвозять. Продукти і речі перші, те, що кожен день потрібно. Скажіть, ви кажете, ні світла, ні води, нічого, перебито все росіянами? Так, перше це було, газогони були перебиті, їх вже неможливо, вони осколками пошкоджені і неможливо їх ремонтувати. Перебиті лінії електромережі високовольтні, які в місто заходили, перебиті. І у нас ж резервне джерело було, воно теж обесточено, тому що із-за обстрілів. Ну і обладнання вже вивезли, тому що щоб не було ще обладнання знищено. Сьогодні стало відомо, що ворог окупував Миколаївку. Я так розумію, що це зовсім впритул із самим Мирноградом. 1,5 кілометра від Мирнограду. Така ситуація. Я дякую вам, пане Юрію, що ви долучилися за інформацію. Спасибі. Юрій Третяк, виконувач обов'язків начальника Мирноградської МВА, був з нами на зв'язку. Дякую. Будь ласка.